Запальний, енергійний та інтригуючий. Таким постав черкасець Дмитро Політов перед журі телепроекту «Україна має талант» на телеканалі СТБ. Вибагливих суддів наш земляк вразив екстремальним танцем, який змусив як журі, так і глядачів затамувати подих. Своїм небезпечним танцювальним номером на пілоні він буквально закохав у себе всю жіночу аудиторію та заслужив повагу чоловічої. Про проект журі та свої плани танцівник розповів нашій Вікторії Хамазі. Однаково щирий та відкритий, як на екрані, так і в житті. Дмитро Політов зміг приголомшити своїми вміннями всю Україну. Участь у телепроєкті «Україна має талант» для хлопця була заповітною мрією. Втілити її в життя вдалося завдяки коханій дружині. Моєї возлюблені написали ВКонтакте, ну, тобто СТБ, менеджер СТБ предложил, говорит, ой, у вас, я смотрю, вот вы там занимаетесь чем-то таким, хотите поучаствовать? Она говорит, я сейчас не могу участвовать, я в положении, вот мы, ну, Дима может поучаствовать. Она прислала ссылку на меня, они посмотрели видео, все, позвали участвовать. Своїм виступом черкащанин приголомшив не лише прискіпливе журі, але й всю Україну. Хоча сьогодні Дмитро зізнається, навіть і не думав, що зайде так далеко. Єдиний, хто був не в захваті від його виступу – це Влад Яма. Проте після відвертої розмови танцівники знайшли спільну мову та навіть потоваришували. Ізначально, коли на кастингі, він мені сказав «ні». Я так розумію, що йому не подобався мій номер і так далі. Вот, и я в интервью всегда говорю, что вот, Влад Яма, я докажу тебе, что я крутой, что я что-то могу. Вот, и после выступления он, ну, оценил, сказал, что действительно уровень, ну, гораздо выше, то есть что я перепрыгнул на 3 шага тот номер, который я делал на кассе. Ну, то есть я ему объяснил, почему так было. Я сказал, я специально оставил, как бы, трюки, ну, самые хорошие на потом. У після ж черкасець довів не лише Владу Ямі, але й всій країні, що він на проєкті не дарма. Постановка, яка змусила всю країну затамувати подих, насправді була відображенням його власної життєвої історії. Вообще про мене історія. То есть, ну, практически я танцевал, как бы, ну, номер своей жизни, по сути. Вот, то есть борьба с бессилием, борьба со страхами. Дмитро Політов припинив свою участь у проєкті «Україна має талант» у півфіналі. Проте на цьому черкасець не зупинився. За порадою ведучої Оксани Марченко та судді Слави Фролової Дмитро продовжив підкорювати український шоу-бізнес. Нещодавно він повернувся із кастингу телепроєкту «Танцюють всі». Там черкасець знову зустрівся із Владом Ямою. Реакція на виступ зіркового судді неабияк здивувала Дмитра. Він говорить, ну а коли у вас, коли вже рожати? Ну, тобто ми ж вже от скоро родимо. Я говорю, ну, может быть, даже прямо сейчас, я не знаю. То есть мы вот сейчас на пороховой бочке сидим, не знаем. Он такой, ну тогда все, беги, и тянет мне билет. Незабаром Дмитро Політов вирушить до Одеси, де змагатиметься із сотнею найкращих танцівників країни за місце у 20-ці фіналістів проекту. Вікторія Хамаза, Віктор Наточий, Віка Новини.